просто стою і мені така голова їде. Я дане теж сахара підніму. Без карточки йде сніг. Що, бля, сценарист чи щось? Режисер. Ігор сценарій пише. Квентін Тарантіно. Сценарій Ігор пише. Я що, сумер? Ігор сценарій пише, мотивує. Жорти. Є свободне місце, типа звукооператора. Такою фотку Максим прикладав карту чи ні? Звісно. Серйозно питає? Прикладав чи ні? Як фоні, то треба дофоткати. Здалека. Все, хватить, піздіть. Є мікро? Так, да, ну а знімається там. І це можна знімати. Знять удобно, треба перевернути. Так, так. Буде удобно. Я говорю, крутини не сильно десь. Давай.